Освіта та педагогіка у іменах, подіях і фактах. Другий том педагогічної енциклопедії «Закарпаття» презентували в Ужгороді. Нагадаємо, перший вийшов минулого року від літери А до літери Н. Це фундаментальна робота вчених Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти і видавництва «Карпати», що стартувало у 2015 році. Опрацьовано багато інформації у архівах. Це унікальне видання, воно не має аналогів на Україні, щоб така регіональна педагогічна енциклопедія вийшла, причому в такому широкому плані, навіть двохтомник. Звичайно, це ще не все, там можна ще наповнювати, можливо, з часом це буде і продовжено, тому що все неможливо охопити, але от то, що на думку авторів, було важливо, це, по-перше, персоналі, по-друге, організація педагогічного процесу і види навчальних закладів. Тема складна, каже видавець, адже системно без політики висвітлені особливості культурно-освітнього процесу на Закарпатті від найдавніших часів до сьогодення. Враховані усі вагомі постаті, впливи та події, а також здобутки у галузі педагогіки, дидактики і проблем виховання, інноваційних процесів, глобалізації освіти та науки. Наш колектив бачить педагогічну освіту як духовний розвиток усього нашого краю. І ми його так намагалися подати. З чим ми стикалися у процесі роботи? Перше і головне, в якому ракурсі подати те, що уже стереотипно було задано до нас? Тобто, чи подивитися на нього по-новому, чи залишити отой старий погляд. Одним словом, ми зіткнулися з тим, що називають переоцінка цінностей. У полі зору науковців дошкільна, початкова та середня школа, а також узагальнено проблеми становлення фахової та вищої освіти. Одна проблема надзвичайно потужна – це роль освітянина, особливо в плані мотиваційному. Мотиваційна площина в освіті – як на мене, це дуже складне поняття. Але це не тільки фінанси і пов'язані з ним інші дотичні до цього моменту. Є ще й таке, шановні, як, якщо хочете, суспільне визнання, якщо хочете, ціна освітянської діяльності. Не все вдалося втілити у життя, кажуть науковці, через спочатку ковід, потім війну, а потім брак фінансів. Загалом у двох томах понад 1200 статей, 240 ілюстрацій. Усі недоліки і технічні моменти енциклопедії за нагоди виправлять і доповнять. Видання матиме розвиток.